Влада Дніпропетровської області піклується про своїх мешканців і допомагає розібратися з оформленням субсидій тим, хто ще не розібрався. Тому я вітаю гостю нашої студії, начальника управління соцзахисту Дніпропетровської облдержадміністрації Олександру Довидовську. А нашим глядачам наголошую, під час спілкування можете телефонувати до нашої студії за номером 370-31-01 і ставити свої запитання. Пані Олександра, я вас вітаю в черговій нашій студії. Ну, отже, майже все розповіли про субсидії, але залишаються люди, які все ще щось не знають, щось не почули, щось не побачили. Давайте будемо допомагати сьогодні їм. Отже, з чого починається субсидія? Ну, по-перше, громадянин повинен заповнити заяву та декларацію для призначення житлової субсидії і надати її в управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Я хочу наголосити на тому, бо багато питань виникає у наших мешканців, тому що субсидію можна оформити або за місцем реєстрації, або за договором оренди або найму житла. Іншого немає. Неможливо оформити субсидію, якщо громадянин проживає у власному будинку або у власній квартирі. Він є власником її, але він зареєстрований за іншою адресою. Субсидію можна оформити виключно за місцем реєстрації. Як і раніше, подати заяву і декларацію до управління соцзахисту можна в 4 способи вибрати зручний для себе. Це або особисто звернутися до управління, або скористатися послугами поштового зв'язку, або за допомогою інтернету. І тут є два види таких, або через портал адміністративних послуг igov.org.ua, або через сайт Міністерства соціальної політики. При цьому і на одному порталі, і на другому необхідно застосовувати, це вже розроблено, електронний цифровий підпис. Якщо особа відмовилася від оформлення цього електронного цифрового підпису, необхідно буде особисто звернутися до управління і на своїх роздрукованих вже, які фахівці роздрукують в себе в управлінні, бланках заяви та декларації, поставити особистий підпис і дату. Оскільки житлова субсидія буде призначена з 1-го числа місяця, яка стоїть на заяві та на декларації. Тобто, якщо сьогодні в нас 8 лютого, то субсидія буде призначена з 1 лютого 2017 року до завершення опалювального періоду 16-17 років і на наступний термін вже автоматично, тобто на наступні 12 місяців. Враховуючи все, що я сказала, так, субсидія, для того, щоб оформити субсидію, заяву та декларацію необхідно подати один раз. Далі вже, цього вже достатньо. Маємо перший телефонний дзвінок. Нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Говоримо про субсидії. Наш телефон 370-31-01. Доброго вечора. Ваше запитання до гості. Добрий вечір. Добрий. У мене два запитання. Перше. Такі слухи ходять, що якщо оформлюєш субсидію, то після цього, якщо мої нащадки надумають продавати або десь здавати квартиру в оренду, то треба буде погасити всі ці, всю субсидію, що надавалась. Це перше запитання. І друге запитання. Якщо прописаний в іншому місті і оформлюю субсидію, чи можна її оформити, якщо прописан в одному місці, а квартира, а господар в іншому місті? Ну, в області, але в іншому місті. Дякуємо за дзвінок. Ну, на друге питання, мабуть. Так, ну, по другому питанню тільки що сказали про те, що оформити субсидію можна тільки за місцем реєстрації. Не можна оформити субсидію за місцем фактичного проживання, навіть коли громадянин є власником цього житлового приміщення. А по першому питанню, ви правильно розпочали своє запитання, ходять слухи. Це дійсно міф, який ми не можемо, ми розвінчуємо постійно, і ми намагаємося кожен раз
донести, що цього немає і не може бути. Оскільки з 2014 року, коли ці слухи пішли, ну, жодного випадку я не зустріла. І я намагаюся всім донести, що якщо хтось десь зустріне таку ситуацію, подзвоніть, будь ласка, щоб ми розібралися. Тому що коли особа, яка оформила субсидію, ну, найгіршу ситуацію беремо, так, помирає, більше там ніхто не зареєстрований в цьому домоволодінні. Спадкоємці, тобто члени родини або хтось, хто купив цю квартиру, вони повинні повідомити про це управлінню соціального захисту населення, і субсидія просто зупиняється. Не треба її повертати, і ніколи не було такого, щоб необхідно було її повернути. Маємо черговий телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Готові почути і вас. Алло. Добрий вечір, говоріть. Задавайте вопрос. Можете? Алло, да. Почему я оформил субсидию, живу в жилищном кооперативе, а денег не платит государство, не переводит в кооператив деньги на субсидии? Я наголошую на тому, що субсидія, вона фінансується на умовах, ну, так би мовити, співфінансування. З одного боку, громадянин зобов'язаний сплачувати вартість фактично використаної послуги з урахуванням призначеної субсидії, так звану обов'язкову частку плати. З іншого боку, субсидію дотує держава. Жодним чином людей не стосуються розрахунки між державою та підприємством, яке надає житлово-комунальні послуги. Дійсно, існує певна кредиторська заборгованість, але на громадянах вона жодним чином не відображається і не може відображатися. Тому при призначенні субсидії, якщо громадяни сплачують обов'язкову частку плати або вартість фактично використаної послуги, якщо вона менша, ніж обов'язкова частка плати, то субсидія, держава все одно розрахується з підприємством. І це... Так чи інакше? Так. Давайте розберемо з вами ситуацію. От дивіться, людина має певні борги по певній категорії комунальних послуг. Так. Ну, десь щось не платить рік, десь 3, десь навіть 5 чи 7. Так. І чи має вона можливість подати на субсидію, і що для цього потрібно, і чи не скажуть там спочатку... Поверніть всі борги, а потім буде вже вам субсидія. Не скажуть, бо наявність боргів за використання житлово-комунальними послугами не є причиною відмови в призначенні житлової субсидії. І цю норму було скасовано, ну, коли наявність боргів могла якимось чином вплинути, з 2006 року. Розумієте, борги, які вже виникли у громадянина перед підприємством, це борги за минулий період. Субсидія нараховується на наступний період. Тому, безумовно, за рахунок субсидії погасити борги неможливо. Тому держава надає допомогу на наступний місяць, на сьогодні і надалі, а розраховується за попередні борги вже громадянин особисто з підприємства. Зрозуміло. Доброго вечора. Маємо ще один телефонний дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий вечір. А скажите, пожалуйста, в течение какого периода с момента подачи заявления должна быть начислена субсидия? Мы подали заявление в начале ноября, и до сих пор нам в Жовтневом районе не начислили. Ну, по-перше, громадяни цю постанову положення про порядок призначення житлової субсидії і всю інформаційно-роз'яснювальну роботу розуміють першу частину речення, що субсидія призначається протягом 10 днів після подання заяви та декларації. А далі речення продовжується фразою «та отримання всієї необхідної для призначення житлової субсидії інформації». Тобто введено спрощений порядок призначення житлових субсидій. Громадянин подає тільки заяву і тільки декларацію. В заяві у нас вказуються номери особистих рахунків і назви підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. І в декларації вказуються всі зареєстровані види доходів, які вони отримують, і найменування організації. Зрозуміло, що управлінню соціального захисту населення необхідно зробити запити на оті комунальні підприємства, які вказані в заяві, щодо платежів по цих особових рахунках, вказаних в заяві. По декларації про доходи, по всіх видах доходів, які вказані в декларації, управління соцзахисту населення також робить запити. І в Державну фіскальну службу, і в Пенсійний фонд України, і в фонди соціального страхування.
взагалі по всіх доходах. І після отримання всієї необхідної інформації для призначення житлової субсидії дається 10 днів для її нарахування. Ну, якщо на початку листопада подані заяви декларації, я розумію, що вони вже опрацьовані і призначені. І моя рекомендація – це звернутися до управління соцзахисту населення за цим повідомленням, для того, щоб знати, скільки сплачувати. Але якщо раніше користувалися субсидією, то і на сьогоднішній день не отримано повідомлення, то я би сплачувала так, як і в попередньому опалювальному періоді. Але я рахую, що це первинне звернення, і все ж таки я рекомендую звернутися до управління Соборного району, щоб отримати це повідомлення. От бачите, буцімто вже про все розповіли кожного разу, але маємо дуже багато телефонних дзвінків. Отже, дуже важлива ця розмова. Безумовно, дуже великі тарифи, дуже вартісні квитанції на оплату за житлово-комунальні. Маємо черговий телефонний дзвіночок. Доброго вечора і ваше запитання. Говорите, вы в эфире. У меня такой вопрос. Вот два пенсионера получаем субсидии, оформлено все как положено. Вот я теперь вышел на работу с 1 февраля. Как быть теперь с субсидией? Еще, ну, подработка есть. Как теперь там идти? Официально вы вышли на работу? Да, официально. С 1 будет начисляться зарплата 4000 гривен в месяц. Угу. И два пенсионера по 1500 пенсии вот, до сих пор было. Угу. А как быть теперь с 1 февраля, когда будет зарплата 4000 еще дополнительно? Ну, по-перше, при розрахунку житлової субсидії враховуються доходи громадян за попередній календарний рік. Тобто, якщо 2016, працевлаштувався вже в лютому 2017 року, то ці доходи будуть враховані вже у 2018 році. Це перше. А по-друге, при заповненні декларації в самому бланку прописано, що громадянин зобов'язаний повідомити управління соціального захисту населення в місячний термін, тобто протягом 30 днів, про зміну, в даному випадку, статусу. Не статусу, а з'явився ще один вид доходів. Угу. Тобто, якщо був запит виключно в пенсійний фонд, то тепер необхідно зробити запит в ДФС. То про це необхідно повідомити управління соцзахисту населення. Є ще ці, до кінця лютого, ще, мабуть, початок березня. Тобто, протягом 30 днів він повинен звернутися до управління соцзахисту і повідомити про те, що в нього з'явився інший вид доходів. А як людина краще потрібно це зробити? Зателефонувати, каже, там, я Микола Іван Степанович, там, чи ще щось, чи прийти особисто? Безумовно, прийти особисто, тому що за телефоном, яке буде підкріплення цієї інформації? Так, у нас, якщо заява в паперовому вигляді і декларація в паперовому вигляді, то всі зміни, які відбуваються в сім'ї, або в статках, або в складі сім'ї, вони підтверджуються довідками. У цьому випадку достатньо буде написати заяву довільної форми про те, що з'явився інший вид доходів з лютого 2017 року. Якщо людина це не зробила в місячний термін, це вже є підставою для чого? Це буде підставою для, може бути, підставою для припинення субсидії тільки тоді, коли соціальні інспектори здійснять так званий внутрішній аудит і перевірять достовірність наданої інформації. Але от такі випадки наші структурні підрозділи з питань соціального захисту населення місцевих органів влади, вони самі себе підстраховують. І навіть якщо громадяни вказують в декларації тільки пенсія, вид доходу пенсія, вони в своїй більшості роблять запити на Державну фіскальну службу. Тому що, зважаючи, якщо пенсіонер – це вже люди похилого віку, так, поважного, і вже, може, щось не написав, щось не вніс, забувся, це вже такий… Ну, добре, маємо черговий телефонний дзвіночок. Ваше запитання до нашої гості. Алло. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, у нас разделена квартира по суду. Лицевые счета с братом разделены на квартплату, на газ и на квартплата газ и теплоэнерго. Он участник боевых действий, афганец. Лицевой счет по воде и по электропостачанию у нас общий. Будет ли ему приостановлено льгота на момент действия субсидии?
Ну, по-перше, в будь-якому випадку за умови призначення житлової субсидії пільги не нараховуються. У випадку, коли домоволодіння розділене і громадяни сплачують житлово-комунальні послуги на розділені особові рахунки, житлову субсидію Управління соцзахисту населення може призначити тільки на ті види послуг, по яким розділені особові рахунки. Якщо розділена квартплата, теплопостачання і що ще вона, ще якась послуга, то тільки на ці види послуг буде призначена субсидія. Ті комунальні послуги, які у вас спільні, на ці не зможуть управління соцзахисту призначити субсидію, тому що підприємство надасть загальну суму. І розподілити між двома сім'ями, так, посуду, як розділена квартира, в управлінні немає законних підстав. А якщо ваш брат є учасником бойових дій, і він оформив субсидію, то пільги припиняються. Але це виключно відображається на роботі управління соцзахисту. Тому що ані статус, ні статусу не лишають. Людина нічого не втрачає. Людина нічого не втрачає. Просто управління соцзахисту раніше, по-перше, призначали пільгу, а потім на залишок призначали субсидію. То на сьогоднішній день призначається взагалі на повну суму. Ну і бліц-запитання на останок, хоча б у відсотках. Яка кількість мешканців Дніпропетровщини зараз отримує субсидії? Ну, третина, тому що якщо ми рахуємо, що у нас майже 1 400 000 десь домоволодінь по Дніпропетровщині, то на сьогоднішній день 545,5 домогосподарств отримують житлову субсидію. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що Олександра Довидовська, керівник управління соцзахисту Дніпропетровської облдержадміністрації, була у гостях 9 каналу, говорили про субсидії.